Добрий вечір. Доброго дня. А чому посторонній в машині? Посторонній в машині зупинений. Згідно 111 приказу, ви не маєте права саджати посторонніх людей до автомобіля. Це не постороння людина. А яка це людина? Ось з мопедом. Коса виходить за межі. Фото-відеофіксація є правопорушення? Або покази свідків? Покази свідків? Так. Да. Ви можете... Що я не бачив, як він їхав. Я бачу, що на даний момент мопед стоїть. На даний момент ми зупинили цю людину. Ну, у вас є свідки, що він їхав на даному мопеді з даною косою? Ви свідок зараз являєтеся, те, що зараз стоїть зупинений мопед, людина їде без шльома. Мопед без реєстрації. Мотокоса. Я не бачив, що він їхав, я ще раз вам кажу. Я бачу, що мопед стоїть, а людина сидить у вас в машині. То людина не заперечує те, що вона їхала. Права твої, не? Добре. Вийди з машини. А він що, затриманий чи що? Так. По такій статті він затриманий чи що? Він не затриманий. Ну так хай вийде, він не хоче сидіти в машині. Ти не пив? Це не вам вирішувати. Я не п'ю взагалі. Присядь, будь ласка, в автомобіль. Не маєте права садити. Попросив присутствувати. Попросив інспектора документи вернути тобі в руки. Ви будете присутствувати свідком? Чого ви забрали документи в людини? Паспорт. Я узнаю особу. Перевіряйте в його руках його особу. Забери документи. Людина надала мені документи для перевірки. Ну він тобі відкриє. Особисто. Він тобі відкриє. Особисто передає. Я захочу і буду тикати. Тобто захоче. За це є відповідальність. Ви балакаєте з працівниками поліції. За це є відповідальність. За це є відповідальність, що я тикаю. То зложи на мене протокол. Свої права, тобто обов'язки теж виконуєте. Виконую. Не виконую. Виконую. Ні. Ви свідком будете? Та я не бачив, що він їхав, я ще раз вам зараз кажу. Зараз ви бачите, що стоїть. Стоїть, ну він не їде. Ви зараз бачите, що стоїть даний він мопед? Стоїть, він не їде. Я вас ще раз повторюю, ви зараз бачите, що стоїть даний мопед? Стоїть. З бензокосою, стоїть. З ящиком. Стоїть, ну він не їде. Він не їде, він не їде. Хорошо. Ви рухались своїм транспортним засобом? Поки що стояв, не перед тим, як ми вас спинили, ви рухались на та ви їхали, коли приїхали з мене, а я там... Я вас зупинив? Ну... Ви їхали на транспортному засобі? Ну, та що? Ви чули? Зафіксували? Це які його... у вас іще? Це всього лиш його слово. Всього лиш? Тобто, а чиї ще він зараз в протоколі слова? Може написати зовсім друге, ви согласні? Ви зафіксували, що він рухався транспортним засобом? Ні, на свій ні, засіб я не зафіксував, отак ні. Ви знімаєте я мені. Приїхав, коли він уже стояв. Та яка різниця? Він тільки що вам на відеокамеру сказав, що далеко він живеш? На транспортному засобі. Степаницька. Він зараз стає мотокосою полетить з мотороллера, а потім ви будете розказувати, що працівники поліції не виконують свої службові обов'язки. Так а що ви виконуєте? На мобільні телефони знімаєте порушення вчора? А де ми що? Вчора на синій дев'ятці хто їздив? Доценко фамілія? Це вже не до мене питання. Звернете чергову частину, дізнайте, хто на чому їздить. Я вам зобов'язаний нічого розказую. Давай. Так. Де? Присаджуйся в автомобілі. Не присаджуйся. Яке ви право маєте взагалі службове автомобіль? Повне право. Яке? Можна мене зложити протокол? Можна я зараз ваш зніму автомобіль? Ні, вопрос зніму. Так? Да. Знімай, так. Да. Не давай ні хрена бабок, чув? Не, я нікому нічого не даю. Я затриманий? Хто ви такий? Громадянин України. Чому ви знімаєте на мобільний телефон? Чому ви знімаєте на мобільний телефон? Бо я так хочу.
Наші дані. Бо я такий, я ваші дані, що ви знімали. Ви зняли наш служебний автомобіль. Ну та що? Чому? Поліція, робота поліції являється гласною. Я питаю, чому ви зняли? Поліція, робота поліції являється гласною, чи не так? Правильно. Ну все. А ви зараз, ви бачите, і ви підійшли людині, допомагаєте уникнути чого? Правонарушення. Ми зараз йому пов'яжемо красну тряпочку на кінець, і він поїде далі. Пов'яжіть. Отаким образом вести? Можна і так вести. Хоча б так. Взагалі, у вас протезація... Придивіть, будь ласка, документи. Та нічого я вам пред'являти не буду. Ну, а коробку подивіться. Я не затриманий, по-перше. І не зупинений, щоб пред'являти... Виключіть свій мобільний телефон. І можете оце відео хоч куди хочете вилажити. Ютуб виложив, і все остальне. Виложив, виложив. Вилажуйте. Хоч прям завтра. Ще й сьогодні виложив. Вилажуйте. І красну тряпочку принесіть чоловіку. Так вже не виступає за це. А він зараз по під руки його понесе чи по коди. Та й все. І до самого Степанецького. Та ні вопрос, проведемо людину. Буду коти, я не робив. Ящика на сіб'єнку. Все, можна йти? Потить можна. Все, дві покотив. Будь ласка. Зараз виживу телепотра, хайде забираю. На попередній я вам попереджую, що таким чином, як ви везли, заборонений. Якби соло матель. Ну розбив, що його, ну що? Я ж вас попереджую, ну упав з рук. Ні документів, ні шолома, ні номерних знаків. Де я купив? Документи вам тільки що показував. Не ті документи. Які вам треба? У вас посвідчення водія. Водія? Десь там? Ну, десь там, воно повинно бути у вас, коли ви на транспортному засобі. Цей завбив. Коли ви рухаєтесь на транспортному засобі, у вас повинно бути з собою посвідчення водія. Хорошо, на следующий раз буду. Все, до побачення. Побачення.